Самогубство після зйомок. Чому британський телеканал ITV був змушений закрити шоу Джеремі Кайла, розкаже Світлана Чернецька. Цілих 14 років ця програма була найпопулярнішим денним шоу на британському телеканалі ITV. Виходила в ефір щодня у будні й мала мільйонну аудиторію. Кожен епізод виправдовував скандальну репутацію ток-шоу, а охоронець Стів став одним із його символів. Без нього не обходився жоден запис. Стіве, ти стільки часу зі мною працюєш, а вона тебе ледь не поклала на лопатки. Оце й так, ти ледь не полетів. Не соромно тобі? Учасниками передачі зазвичай були люди із серйозними проблемами, часто залежні від наркотиків чи алкоголю, із психічними розладами, іноді судимі. Вони приходили на шоу Джеремі Кайла вирішувати сімейні проблеми. Людям або подобається це шоу, або вони його ненавидять. Але часто мені кажуть, я не люблю цю передачу. Ось у вівторок, коли він так вчинив, було жахливо. А ток-шоу вже роки в ефірі. Тисячі випусків вийшло. У студії обговорювали зради, сварки, грошові позови. І сам ведучий часто підливав масла в вогонь. Так у цьому ж увесь сенс. Ти думала, прийдеш на шоу Джеремі Кайла і розповіси, який класний в тебе чоловік. Він не робив цього. Але він спав із твоєю дочкою. Ходімо зі мною, там цілком безпечно. У нас є охорона. Припини грати цю комедію, покваксяно. Я поспішаю. Часто учасників програми перевіряли на детекторі брехні. Мовляв, лише так можна встановити, хто каже правду, а хто бреше. Так сталося і у випадку Стівена Даймонда. Він запевняв, що не зраджував подрузі та провалив тест на поліграфі. Він плакав від початку і був таким впевненим, що пройде перевірку на детекторі брехні і що все буде добре. Але ведучий сказав, що він провалив тест. Тоді Стів просто вкляк, не вірячи почутому. Глядачі в студії сміялися з нього, бо він збрехав про зраду. А він мав жалюгідний вигляд, і це було жахливо. Таке не назвеш розважальною програмою. Через тиждень після зйомок Стівен укоротив собі віку. Програма за його участі ще готувалася до ефіру. Наразі немає чіткого висновку, що чоловік наклав на себе руки саме через зйомки у шоу Джеремі Кайла. Обставини самогубства Даймонда досі з'ясовують. Але під тиском депутатів та психологів телеканал ITV вирішив не чекати на результати офіційного розслідування і закрив програму назавжди. Світлана Чернецька, Юрій Романюк, подробиці, британське бюро телеканалу «Інтер».